Це пункт добровільної пожежної дружини у селі Міцівці Дунаєвецького району. Відтепер тут нестиме службу Анатолій Бочківський, котрий працює кочегаром у шкільній котельні. Каже, його рішення стати волонтером, аби захищати громаду від пожеж, у родині підтримали. Хто як не ми, своє село, яке треба йому допомогти, поки з району приїде машина, тут як не як буде перша допомога. Пічне опалення більшість так по селах, що йде, неправильне поводження. Там чи якийсь кирпіч вилетів, не догляділи, і балок загорівся. І кажуть, як на місці є вже, ти раз-два виїхали, ти вже якось притушили. Створення системи добровільних пожежних частин у 38 селах Дунаєвецького району – це пілотний проект. І поки єдиний в Україні. Це дуже велика справа, це дуже велике діло, тому що і таких добровольців, які проявили поклик своєї душі. В житті можливі всякі ситуації, а в даному випадку швидше зреагує місцева бригада, ніж доїдуть. Декілька хвилин завжди важливі. У Дунаєвцях 114 пожежників-добровольців з усього району склали присягу. Урочисто клянуся. Вкладаю присягу та урочисто клянуся. Завжди залишатися відданим українському народові. На закупівлю необхідного оснащення у Раді Європи виділили понад 2,5 мільйони гривень. Тож нині на озброєнні місцевих вогнеборців – автомобільні причепи з бочками, мотопомпи, пожежні рукави і вогнегасники. З нашої точки зору, це дійсно унікальний проект, який заслуговує на поглиблену увагу для того, щоб вивчити наслідки його реалізації, подивитися, як працює система ця нова інноваційна і далі сприяти розповсюдженню досвіду по всій Україні. Створення пожежних дружин – один з етапів реформування системи Державної служби з надзвичайних ситуацій за європейським стандартом. Досвід переймали у Польщі. Я думаю, що цей процес буде далі продовжуватись, і не тільки в цьому районі, на Хмельниччині, і в інших містах і селах України. Ірина Аріон, Віктор Кривий з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.